Шановні марганчани, сьогодні, 23 квітня, о 7:30 ворог вдарив дроном по автобусу, в якому їхали люди на роботу. Загинули наші марганчани. Від усієї громади висловлюю співчуття родинам, які втратили рідних. 23, 24 та 25 квітня у Марганецькій громаді об'явлений День жалоби. Також наразі в лікарні перебувають поранені. Вся необхідна медична допомога надається.